Всім добрий ранок, добрий вечір, добрий день. Я вже вдома, я вже приїхала з роботи. Зараз я швидесенько міняю ось цю постіль. Не заправляла через те, що якраз таки я збирала. Ну, ми збиралися це зробити. Зараз я швиденько її міняю і буду ставити прати. А ще в мене телефон просто розривається. Давайте будемо міняти постіль і щось робити. І обідати. It's a look you hate, but you can't disguise. How do we become so deprived of the love that we used to feel inside? We used to have it so nice, but we've been out of it for quite some time. And I don't know how we are gonna make it right. If you are У нас вже геть-геть вечір. Ми вже повечеряли всі разом. Дівчата сьогодні сиділи, зробили урочки, сіли вже гратися. Там вони в Roblox, здається, грають. Я сіла дивитися грім. Не знаю вже по якому кругу. Їм йогурт з медом. І Вова зробив чайочок. До речі, я запалила свічки. Ми купили, мабуть, на минулому тижні. Вова, давай ми купимо свічки, будемо запалювати. Запалила, так класно. Ну, так смачненько, в принципі, пахнуть. Такий день, якщо може чуть, а може й не чуть, лунає сушка. Зверху сусіди не дуже щасливі. Ну, вибачайте, так вийшло. Тож сьогодні намагалися настроїти на новому телефоні додаток шпаркаси. Дуже важко. Довелося взагалі, коротше, не довелося підключити цей додаток. Потрібно, щоб прийшло офіційний лист з новим там паролем і ще там чимось, коротше, щоб можна було встановити на іншому телефоні. Так, це не приватбанк, це не монобанк, як можна швидко зареєструватися. За Укрсіб я мовчу, того, що Укрсіб теж з прибабахом. Додатки працюють. Ми воювали і в ітогі ми нічого не воювали. Чекаємо офіційного листа від них з спеціальним дозволом і входом до Папуштан, якась там називається. Будемо далі воювати. Що по сьогоднішнім моїм курсам? З сьогоднішнього дня у мене почалися мої курси з середа, четвер, п'ятниця, там з першої половини дня перенеслися на понеділок, вівторок і середа. П'ятницю я була на курсах і нам сказали, що так і так, ви будете тепер ходити в другій половині дня, тобто на 16.30. І курси повинні будуть проходити до 7.15. Я ж собі приїжджаю з роботи, думаю, зараз відпочину та й поїду на курси, зберуся та поїду на курси. Ходю, а у нас є в Вайбері група українців, ну, іменно наших тут, ті, хто тут на місці. Я заходжу, я починаю читати смски і бачу, що написано, що ми не ввечері ходимо, ми ходимо зранку, а ті, хто з нуля, вони ходять ввечері. Я трошки була в шоці, якщо чесно. Ми сиділи, розмовляли на заняттях про те, що
спеціально нас переносять на вечір, що, тому що хтось працює, хтось не працює. За що? Я кажу за те, що курси з німецької мови перенеслися. Я ж говорю, що це вирішилось вечірній час заради того, що деякі вже працюють. І вони після трьох можуть. Ну, коротше, нас подвели, як завжди. Так що, так. Да. Трошки пожалілася. Тепер буду дивитися далі грім. У мене десь є годинка і буду лягати спати. Так як я встаю трошки раніше зараз, тому потрібно лягати трошечки раніше. Тому всім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Да, там. Ставте лайки, пишіть коментарі, не соромтеся писати, пишіть. І всім пока-пока!